Брюссель інвестує близько 150 мільйонів євро у відновлення нашої держави. Угоду, яка дає старт цим проектам, підписали під час онлайн-зустрічі прем'єр-міністр України Денис Шмигаль та очільник Бельгії Олександр де Кро. Документ передбачає співпрацю у відновленні критичної інфраструктури, а також облаштування комфортних укриттів у школах. Перший транш у розмірі 20 мільйонів євро буде направлений на децентралізовані енергетичні установки у Києві і передмістях. Бельгія, зокрема, планує підтримувати відновлення генераторів, а також сонячних панелей у медичних закладах і школах Києва. У НАТО призначили очільника представництва Альянсу в Україні. Ним став Патрік Тернер. Про це йдеться на сайті об'єднання. Він також виконуватиме роль координатора взаємодії НАТО з українською владою. Тернер виступить на посаду в Києві у вересні 2024 року. До призначення він працював помічником генерального секретаря НАТО з питань операцій та оборонної політики і планування, а також обіймав низку високих посад на державній службі у Великій Британії.